Добрий вечір, шановні. Сьогодні покажемо вам такий вже трошки в зеніті Мунов Ніпон. Це в нас сьогодні 4 червня, напевно, це який там середній, чи трошки вже ранній, пізній сорт, не пам'ятаю, середній. І що я хочу сказати, трошки буревіє оцього року. Я забула, не поклала опору і трошки через буревій він ліг. Бо так він добре себе тримав, бо квіточки, як ви бачите, не дуже важкі, а такі легенькі. Але буревійчик трошки його поклав. Я вже не буду підпирати, так помилуємося цього року. Та й по всьому. На кожній гілочці зазвичай по одному, по два бутончика додаткових. А ну, вже бачите, оленка трошки там гуляє. Та, господи, які ж вони настирні цього року, ці оленки. Квіточка досить крупненька. Симпатичний сорт. Хто любить оцю форму, як вона називається, соцвіть. Ще в мене там є пересаджений сорт Денс. Але я вже, напевно, в цьому відео, бо він після пересадочки залишив. Але вони мають схожу форму. Ось такі красиві квіти. Ну тут вони дійсно завжди крупні. Ось так, бо на сварденці пересадила, і вони там такі дрібненькі. Але я зараз ще їх окремо теж покажу. А то мені треба їх булочки. Так, надо. Так, ось такий Мунов Ніпон. Японський місяць. Така краса.